Нарешті про позитивне. Далі історія про велику і геройську справу. У свої 10 років Богдан Краснопєєв уже став героєм. Школяр із села Мартинівка на Полтавщині врятував із палаючого будинку трьох своїх братів. Деталі в наступному сюжеті. Мабуть, хтось із менших братів вирішив погратися сірниками, розповідає 10-річний Богдан. Каже, коли зайшов до кімнати, там усе палало. І хоча мама була поруч, поралася на городі, але кликати на допомогу не було часу. Тож хлопчик пригадав шкільні уроки і чимдуж кинувся витягувати на вулицю своїх братів. 4-річного Андрія, 3-річного Олексія та 1,5-річного Ігоря. Там був шифонер в цій кімнаті, і там горіло полум'я. Я ж двох малих Андрія з Льошкою вивів на вулицю, і в другій кімнаті там зала, і друга кімната, там спав саме найменший. Я його розбудив і виніс на вулицю. За мить будинок перетворився на смолоскип. Це так називаємо хвінські доміки, це повністю дерев'яні конструкції. Пол, стіни, все оброблено, все дерев'яні конструкції. Це дуже пожаронебезпечні елементи. Це порох той самий. І якщо припаримо чуть-чуть іскра, і воно вже горить. За 10 хвилин прибули два пожежні автомобілі, але хата вже вигоріла вщент. Вціліли лише стіни. Так як тут у нас на самому пункті організовано і працює місцева пожежна команда, місцеве господарство, сюди було направлено працівники цієї пожежної команди. Надзвичайники кажуть, 10-річний хлопчик діяв як професійний рятувальник. Саме завдяки йому діти залишилися живими. Коли хлопчик вже виявив пожежу, то вже багато було диму у житловому будинку. Відлік, можна сказати, вже йшов на хвилини і на секунди. Але ж він зорієнтувався і все зробив правильно, так, як настоящий вчинок гідного мужчини. Родина лише торік переїхала з Херсонщини. Мама одна виховує 5 дітей. У вогні втратили все майно. Тепер знайшли прихисток у родичів. Жителі Мартинівки вже зібрали для дітей одяг, взуття, іграшки. А сільрада та місцеві агропідприємства виділили 5 тисяч гривень та пообіцяли розв'язати і житлову проблему – придбати хату у цьому ж селі. Сергій Ружицький, новини, телеканал «Інтер».